Усі вітання зі студії телеканалу НТН. Це прямий ефір ток-шоу «Мир чи війна». Ми дякуємо, що ви з нами. Це абсолютно правильний вибір. Ми продовжуємо говорити про безробіття і про те, чому українці їдуть за кордон. І у нас найбільше зараз популярні країни – це Польща, Німеччина, Чехія. І говорячи про цифри, лише за рік пандемії, з березня 20-го по березень 21-го, офіційний дозвіл на працю в Польщі отримало 300 тисяч українців. Це офіційні дані. І якщо, ну, не треба говорити про те, що люди туди їдуть просто заробітчанами, так? До тієї ж самої Польщі люди їдуть, будівельники, плиточники, покоївки, вони перший рік працюють і далі відкривають свої підприємства. І ті, хто прибирав в хатах, вони потім створюють свої клінінгові компанії, будівельники, будівельні компанії, вони там починають вести бізнес, тому що там це простіше, там зрозуміло, що буде з податками. Через рік, через два, через три люди там купують, тому що там зрозуміла іпотека. Тому питання на пане Дмитре, до вас. Що ми будемо робити як країна, коли у нас робоче населення, люди молодого віку від'їжджають? Це є великий ризик. І знову ж таки, я вже говорив, Національний банк цю тему піднімав вже 5 років тому, тому що коли ми говоримо про те, що потенціально Україна є страною, країною, де великі, якби, ресурси земельні, да, і також це велика країна з точки зору трудових ресурсів, достатньо високоосвічених, якраз проблема в тому, якщо ці люди виїдуть, то це буде, якби, проблемою. Я хочу привести приклад країн Балтії та Польщі. Вони теж достатньо швидко втратили своє населення, да, на десь от в 2000-ні роки, коли вони стали членами Євросоюзу і так далі. Але зараз от я розмовляв пару місяців тому з головою Центрального банку Літви, і він говорить, що вони бачать тенденцію того, що люди починають повертатися, молоді люди і так далі. Чому? Тому що вони бачать, що стандарти життя зрівнюються. Тому головною, якби, запорукою, да, того, щоб Україна не втрачала чи повернула ці ресурси, якраз є збільшення стандартів життя, і те, що я вже говорив, якби, збільшення не тільки матеріальних, а нематеріальних стандартів життя, захищеності, там, прав власності і так далі, і так далі. Тому що дійсно може так статися, що ми, ну, не будемо мати достатньо людей, щоб працювати, тому що демографія, вона, ну, не є, якби, на нашому боці. Якщо подивитися на наш регіон, зараз кожен намагається перетягнути ресурси з іншої країни, да? І якраз тому, що демографія проблема у всіх країнах. Тому, якби, іншого виходу збільшувати стандарти життя і покращувати взагалі ситуацію в країні, ну, немає. Дякуємо. Обмеження в часі. Ще раз всім нагадую. Пане Юрію, давайте тоді так уже. От демографія. Дійсно, у нас проблема величезна, і вона тільки наростає. За останні 7 років в результаті оцих реформ ми збільшили смертність, у нас скоротилась тривалість життя, а народжуваність у нас просто впала до, ну, неймовірних рівнів. А і буде, я думаю, що цей рік буде найменша народжуваність за роки незалежності. Менше 300 тисяч. Це при тому, що у нас десятиліття народжуваність була майже на рівні 500 тисяч народжених дітей в рік, і вийшли навіть, і була позитивна динаміка. Що робити? Ну, точно Верховна Рада має включитися в цю роботу і ухвалювати ті закони, які сьогодні потрібні людям, а не продавати землю, як цього захотіла влада. В ту пандемію вирішили відкрити ринок землі, в цю пандемію теж вирішили відкрити ринок землі. Та, і Верховна Рада фактично сьогодні заблокована, тому що у влади є бажання за безцінь, як можна швидше продати землю. Та ні, те ж саме з стратегічними підприємствами. Заблокували. Далі, негайно включитися. Поправками. Це ви заблокували. Це ви хочете продати землю. Не про це мова. Не про це. Ви заблокували і не даєте довести. Вибачте, не про це мова. Ми про безробіття говоримо. Будемо стояти до останнього. Пане Юрію. І що ще треба? Негайно вжити заходів для того, щоб захистити лікаря, підняти заробітну плату і сьогодні забезпечити лікарні всім необхідним. Якщо треба, будувати нові лікарні, а не віддавати туркам, да, українські гроші. Вибачте, час обмежений. Пані Роксолана і пані Інна. Насправді зараз чому в Україні? Очевидно, що є проблема з середньою зарплатою в Україні, в тому числі в тій, яка платиться в приватному секторі. Чому вона нижча, ніж в Польщі? Тому що людей, які готові зараз працювати в Україні, якраз більше, ніж їх потрібно найняти. Це співвідношення попиту і пропозиції. Да, є там попит на якісь вузькоспеціальні професії, але загалом їх більше. І держава повинна якраз зробити все можливе, щоб роботодавців стало більше.
Тоді вони почнуть конкурувати за працівника і платити їм більше. І коли ми говоримо про роботодавців, це бізнес, який новий, або коли ми розширюємо старий. Що може робити держава? Держава може вкладати в якісь проекти. Та окей, не подобається вам велике будівництво. Є дуже простий проект, і це смішно звучить, але пакунок малюка, який закуповує держава, дає роботу людям на 40 підприємств. Пакунок малюка соромно, як владі, які ви три рази за півроку міняли правила його влучення. Він стояв у бізнес, ви ж його хотіли убрати. Я в тому числі відстоювала цей пакунок разом з бізнесом, разом з федерацією роботодавців. Краще верніть 15 тисяч доларів за третю дитину, якщо було до 2014 року. Можна стимулювати попит на внутрішньому ринку непрямими способами. Наприклад, в Міністерстві економіки є прекрасна програма компенсації українським фермерам за українську сільгосптехніку. Вони 1,5 мільярда в коронавірусний кризовий рік видали компенсації для того, щоб фермери купили цю техніку і дали замовлення 200 українським машинобудівним заводам. Okay. Я вже бачу, як Сергій Фурса мене сверлить поглядом, і я скажу, що це є і ліберальні способи підтримки бізнесу. Наприклад, приватизація. Тому що ми передаємо підприємство на приватизацію, ми даємо можливість створити виробничий майданчик. Треба, щоб всі виснулись. Дякуємо, пані Інно. Ваш рецепт. З приводу міграції. Ну, вочевидь, це питання, яке насправді треба дуже уважно розглядати, і треба дивитися, які категорії найбільш схильні виїжджати. Тут є кілька груп. Перше, у нас виїжджають після 11 класу, вступають в університети в Польщі, в Європі, в Америці, де завгодно. Дуже часто вступають в погані університети, але їдуть туди не через те, щоб отримати дуже якісну освіту, а тому, що хочуть там залишатися. Але в тому числі їдуть тому, що не вірять, що тут можна отримати чесну, якісну освіту без хабарів. Велике питання до уряду, міністру Шкарлету, великий привіт з приводу реформ в сфері вищої освіти. Абсолютна катастрофа, нічого не відбувається. Далі, друга категорія, яка виїжджає, яка насправді є теж велика. Що з цим робити? Дивіться, є категорія людей. Люди випустилися з університету, вийшли на ринок праці і розуміють, що вони своїми знаннями нікому не потрібні. І вони їдуть, бо вони не вписуються в ці моделі відносин, які є тут. 66 тисяч медиків виїхало за минулий рік за даними Центру Разумкова. Да. Це катастрофа. Абсолютно. Це значить, що в системі медичній треба дуже кардинальні зміни проводити. Зрозуміло. Що ми робимо? Я останній коментар скажу про лікаря швидкої, який каже про медичне забезпечення в Польщі. Тиждень тому уряд приймає рішення 700 мільйонів з закупівлі швидких перекинути на інші потреби. 700 мільйонів, які повинні були піти на закупівлю швидких, перекидаються. Да. Оце вам про пріоритети. Зрозуміло. Про те, чи ми втримаємо лікарів тут дуже в Україні. Дуже припрошую, мало часу. Зараз. Дивіться, чи є міграція зараз? Є, і це природньо. Бо Польща живе краще, ніж Україна. Чому посилилась міграція останнім часом? Бо стало можна виїхати, бо з'явився безвіз, який дав можливість легально працювати в Польщі. Після чого стрімко зросла кількість заробітчан, і після цього дуже швидко почали зростати зарплати в Україні. Бо український роботодавець відчув конкуренцію з польським роботодавцем. Це призвело. Що, чи можемо ми найближчим часом догнати Польщу? Ні, не можемо. Але що ми маємо робити, щоб стати Польщею? Навіть зробіть же те, що зробили Польща в 90-ті. Не можна бажати жити, як у Польщі, і противитися реформам, які робила поляки. Абсолютно. Або ви робите те, що зробили Польщі в 90-ті. І через деякий час, не відразу, ми отримаємо тут майже Польщу. Чи будемо в болоті далі сидіти? Дякую. Пані Ніно, справа в тому, що для того, щоб підвищувати зарплату в Україні, бізнес український має мати цю рентабельність. Як він може гнатися за зарплату, яка виплачується в Польщі, якщо у нас і ринки інші, і абсолютно собівартість навіть всіх ресурсів, енергетичних ресурсів інша. Ви подивіться, зараз на Чернігівщині продається польське молоко, бо там енергоресурси такі, що ми стали нерентабельними і не можемо конкурувати. Це по-перше. По-друге, біда в тому, що Польща ще надає дуже такі прийнятні умови для того, щоб наші українці залишались там назавжди. Ви знаєте, під який відсоток там іпотечне кредитування? Чи ви не бачите, що зараз більшість молодих людей, які виїхали, вони вже купили по одній-дві квартири і здають їх в найм? Почули. Тому що відсоток 2,4, 3,5 відсотків. Зрозуміло, абсолютно. Державницька позиція, підсумовуйте. Да, я хотів би сказати останнє, що ми вже говорили о локдауні і о бізнесі. Самое лучшее, что можно сделать, с прошлой недели Германия разрешила людям ходить в магазины, в торговые центры, в парикмахерские,
при наличии банального экспресс-теста, который быстро сдается. Тест, себестоимость 50 гривен. Надо максимально сейчас обеспечить страну тестами. Пусть торговые центры, магазины, парикмахерские тестируют экспресс-тестами на месте, разблокировать экономику, таким образом дать людям возможность ходить, покупать, а бизнесом работать. Чудова ініціатива. Шановні гості, ми дякуємо. О, пане Тарасе, ну вже реклама. Вже але ви найбільше з усіх говорили. Ті, хто мають пробити, залишились без слова. Отак під градом критики. Треба далі продовжувати робити і все буде але добре. Ми запрошуємо вас долучатися до дискусії до наступних наших програмах. Дякуємо, шановні народні депутати, експерти, дякуємо наших глядачів, що дивилися нас. І побачимося наступної п'ятниці. 21:30 НТН, не пропустіть.